На Сумщині поліцейські оперативно затримали двох грабіжників. В обласному центрі зловмисники, застосовуючи насильство, заволоділи особистими речами та грошима сумчанина. Правоохоронці миттєво зреагували на повідомлення та затримали обох нападників. Перебуваючи на службі та патрулюючи вулиці міста Суми разом з військовослужбовцем Національної гвардії України, ми отримали орієнтування з прикметами зловмисника, який скоїв грабіж по вулиці Харківська. Негайно розпочавши пошукові заходи, вирушили на місце імовірного відходу зловмисника. Ми помітили хлопця, який підходив під опис зовнішності грабіжника. Спільними зусиллями разом з військовослужбовцями нам вдалося його затримати та передати до Сумського районного управління поліції для з'ясування всіх обставин події. На 45-річного сумчанина молодики напали о 23-й годині, викрали особисті речі, документи, гроші і втекли. За наданими потерпілим прикметами було орієнтовано усі наряди міста. Працівник роти конвойної служби спільно з працівниками Національної гвардії України, обстежуючи місця ймовірного відходу зловмисників, побачили схожого за описом чоловіка та затримали його. Ним виявився один із нападників – 27-річний сумчанин. На основі беззаперечних доказів зловмисник розповів і про свого 17-річного спільника, місце знаходження якого встановили працівники сектору кримінальної поліції Сумського районного управління поліції. Обох нападників поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмисникам про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України – грабіж. Нині вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Досудове слідство триває.